На спортивному майданчику три локації – футбольне поле, волейбольна сітка та місце для важкої атлетики. Учасників не оцінюють, говорить суддя заходу Євгеній Огер. Тут більше тренується витривалість також, і просто це носить дружній характер, обмін досвідом між нашими сторонами. Участь у змаганнях беруть 150 військовослужбовців. На волейбольному майданчику грають команди, в кожній по 6 людей. Команда Олексія Ковтуна вже зіграла одну гру. До спортивного заходу готувалися вечорами. Команда досить дружна, зіграні, старалися ходити кожен вечір на тренування після занять бойової підготовки. Командири йшли нам на зустріч, дуже їм дякую. От, а сьогодні ми вирішили пограти зі своїми товаришами. От. І досить важко, бо хлопці також грають на досить високому рівні. Тим часом на іншій локації відбуваються традиційні для Шотландії, Канади та США ігри горців. Тут розмістили тюки сіна та вила. Учасники мають перекинути сіно через плече до спеціальної позначки чи за неї. З першого разу виходило не у всіх. Випробував себе Владислав Циба. Кинув тюк сіна майже на 5 метрів. Результатом задоволений. Завдячує загальним фізичним тренуванням та ранковим пробіжкам. Я вважаю, що саме в цих справах, які були виконані, є щось такого козацького якогось духу, де ми можемо випробувати свої сили та навички. Далі перетягував канат – українці проти шотландців. Двічі команда українців перемогла, проте на третій раз шотландці побороли українських військовослужбовців. В команді Великої Британії рядова Фрея Уокер з Королівського медичного корпусу. Ділиться враженнями від змагань. Мені дуже сподобалося, особливо в зв'язку з тим, що це мій перший виїзд в якості представника медичного корпусу. Я дуже вражена і отримала виключно позитивні емоції. Захід тривав 2 години. Через спеку завершили об 11:00. Я вважаю, що даний етап пройшов достатньо дружньо, злагоджено. Перемогла дружба. Після спортивних змагань для учасників влаштували концерт оркестри 79-ї та 406-ї бригади від України та фіджинський хор Шотландії. Це мій перший візит до України. І через таку жару мені хочеться, звичайно, повернутися додому, але насправді в Україні я досить гарно проводжу час, оскільки ми маємо дуже багато тренувань не тільки в полі, а ще й маємо такі прекрасні події тут, як сьогодні. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.